Введення візового режиму з Росією – це питання, яке треба було вирішувати 2 роки тому, як мінімум. Розірвання дипломатичних стосунків і введення візового режиму – це нонсенс. Коли у нас окупована частина нашої території, ми продовжуємо підтримувати з Росією дипломатичні стосунки, посилаючись на те, що, мовляв, там наші заробітчани, і розірвання дипломатичних стосунків зашкодить їхнім інтересам. А сьогодні, коли наших українців по безпреділу арештовують, яким чином ці дипломатичні стосунки допомагають? Крім того, вам студент першого курсу дипломатичної академії розкаже, що у випадку розірвання дипломатичних стосунків треті країни можуть виконувати функції посередників. З країни ми знаємо масу прикладів, коли значно з дрібніших питань розривались дипломатичні стосунки. А в нас Росія окупувала Крим, окупувала Донбас, агресія, війна, тисячі вбивств українських громадян, і ми продовжуємо підтримувати дипломатичні стосунки. Це нонсенс. Такого немає, ви не знайдете жодного випадку в світі за всю історію існування людства, щоб подібний був факт, який ми сьогодні маємо. Тому дипломатичні стосунки мають бути з Росією розірвані. Крім того, нещодавно американці визнали поразку своїх дипломатичних зусиль і спроби домовитися з Росією по Сирії. У мене питання до наших американських партнерів. Якщо ви бачите, що ви не можете домовитися дипломатичним шляхом з Росією по Сирії, чому ви заставляєте Україну приймати зміни до Конституції, надавати особливий статус для Донбасу? Чи, можливо, ви думаєте, що з Росією можна домовитися дипломатичним шляхом по Україні? Ні. І зайвий раз події в Сирії в Україні показують правильні слів німецького канцлера Залізного Бісмарка. Гарантії дані Росії не коштують паперу, на якому вони підписані. До речі, віце-президент Байден, хрома качка, разом із президентом Обамою, дві кульгаві качки в Білому домі, які сьогодні в Україні нав'язують зміни до Конституції нашої. Вони кажуть, щоб ми дали особливий статус для Донбасу. Я пропоную перед тим, як ми будемо вирішувати питання про надання особливого статусу для Донбасу, нехай Байден і Обама дадуть особливий статус для штату Техас. І нехай Мексика керує в Техасі. От після особливого статусу для Техасу ми будемо розглядати питання про особливий статус для російських терористів. Але я переконаний, що це питання ніколи український парламент не підтримає.